стала перекладачем, тому що мені, по-перше, завжди дуже подобалося перекладати, але звідки з'явилася ця звичка чи ця радість перекладу? Звідти, що в дитинстві мені читали казки і оповідання батьки. І потім, коли я почала читати сама, вже мені не подобалося, що деякі оповідання, деякі історії, вони дуже довгі. І я почала їх скорочувати і переписувати в скороченому вигляді. Ось, і ця радість переказу різних історій потім переросла в радість перекладу з однієї мови на іншу. Гарний переклад, чи принаймні такий переклад, який самому перекладачу, тобто мені подобається, він приходить з часом і зазвичай на одне речення є кілька варіантів різних. Я люблю читати словники, просто от підряд відкриваєш з будь-якої сторінки і читаєш словник далі. На це питання дуже важко відповісти. Потім, коли я перечитую переклад, здається, що він завершений тоді, коли вже просто більше нічого іншого не приходить в голову. Оце все, що є, і кращого варіанту більше бути не може. Найцікавіше і найзахопливіше в перекладі – це показувати переклад готовий вже дітям. І коли книжка готова, видана, ти тримаєш її в руках, приходиш в клас до дітей. Або ми ходили, наприклад, з цією книгою разом з Кетлін і Керту ходили в українську бібліотеку в Талліні, і коли діти починають сміятися, або коли діти обговорюють між собою твої тексти, і це найзахопливіше. От коли вони сміються, коли ти бачиш радість в очах дітей, це є тим основним двигуном, що знову і знову штовхає тебе перекладати нових авторів і нові книги.